До річниці боїв за північ в Україні стартувала інформаційна кампанія «Міста героїв». Звільнення північних регіонів України від окупанта навесні 2022 року показало не лише нашому народу, але й усьому світі, що Україна може перемогти у цій війні. Кампанія «Міста героїв» має на меті знайти і показати раніше невідомі історії опору, оборони, захисту, партизанщини або волонтерства, виявити нових народних героїв, яких має знати вся країна.